Військовослужбовці 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку, організувавши автопробіг, вітають золочів'ян із 600-ю річницею від дня заснування міста. Скажіть, будь ласка, про мету організації автопробігу. Доброго дня. Значить, ми довго думали командуванням полку, що саме зробити до 600-річчя від дня заснування Золочів. Тому придумали ось такий зробити, організувати автопробіг, тому що для якогось або концерту, або збирати особовий склад не бажано під час ракетних тривог і так далі. То автопробіг нам дозволяє, скажімо так, не скупчуватися на певний час в одному місці і зробити таким чином автопробіг, присвячений іменно 600-й річниці Золочів. Тому ми зробили відповідні прапори 600 років, нагадати місту, що військо є, воно стоїть, і всі очікуємо на перемогу.
ЦРУ буде відкриття фотозони, яку створили майстри ремонтно-відновлювального полку. Тому всіх запрошуємо до тої фотозони. Дякую. Слава Україні! Героям слава!